Світлини професій, що зникають. В Україні відкрили онлайн-мультимедійну фотовиставку «Околиці часу». Учасники проєкту 2 місяці подорожували містами України, спілкувалися з тамтешніми мешканцями і досліджували професії, що на межі зникнення. Серед таких – бортники, наглядачі маяку, вівчарі, годинникарі та солевари. Онлайн-виставку можна відвідати безкоштовно. Складається вона з документальних інтерв'ю та чорно-білих фотографій. Є також аудіо, аби глядач максимально занурився в атмосферу праці кожного героя.